Нові тролейбуси незабаром з'являться на дорогах Дніпра. На їхню закупівлю витратять майже 60 мільйонів гривень. Чиновники кажуть, декілька машин будуть на батареях. Це дозволить їздити навіть ділянками, де нема електромереж, наприклад, на Соколі чи Парусі. Чи може електротранспорт скласти конкуренцію маршруткам? Тема дня від Ангеліни Морозової. Володимир за кермом тролейбуса більше як 30 років, хоча останні два на пенсії. Від роботи не відмовляється, потрібно годувати родину. З пасажирами, спілкування, ну і кожен день щось нове, нове, дорога. Раніше легше було працювати, ну а зараз машин багато, опасніше стало працювати, аварії, внимательність треба, звісно. Не кожного водія приваблює заробітна плата у 3 тисячі гривень. Звідси і нестача персоналу, у тому числі кондукторів і майстрів ремонту. Але є у транспортників інші турботи. Всі міста України, Київ, всі отримують новий подвіжний состав. Що трамвая, що тролейбуса. Тільки город Дніпропетровськ. От в прошлому году 5 машин, ну і в цьому году на 2 депо 10 одиниць, а в кожному депо по 5, і в цьому году 13. А останні 5, 6, 7, 8, 9 років подвіжний состав не обновлявся, тільки в місті Дніпропетровську. Всього в цьому депо 70 одиниць рухомого складу, з них 45 щоденно виходять на маршрут. 80% машин по 18-20 років, тоді як середній вік тролейбуса 12, максимум 16 років. На території депо є і старіші машини, які на маршрути не виїжджають. Їм понад 30 років, але списувати ці тролейбуси ніхто не збирається. Вже як 2 роки вони чекають на капітальний ремонт. 800 тисяч гривень необхідно, щоб відновити один такий тролейбус. Та коштів для цього немає. Тролейбус, коли приїжджає 80 тисяч, роблять йому перший вид ремонту, це середній ремонт. Потім буде через 80 тисяч ще середній ремонт, а потім капітальний ремонт. Вот эти 8 тролейбусов пройшли сколько? Около 300 тысяч километров проехали они уже. Уже их просто эксплуатировать нельзя с таким перепробегом. Будет произведен капитальный ремонт этим тролейбусами, они будут работать. Торік місто таки отримало 10 нових тролейбусів, їх надав Південмаш. Цього року влада обіцяє, що зовсім скоро на маршрути вийдуть 13 сучасних машин з Білорусі. Один з них презентували сьогодні. Він побудований з урахуванням сучасних технологій, що дозволяє економити до 30% електроенергії. Для віддалених частин міста, таких як Сокіл і Парус, планують придбати 2 машини з запасом автономного ходу, аби заощаджити на будівництві тролейбусних ліній. Що це таке тролейбус з автономним запасом ходу? Це тролейбус, який рухається під контактною сітю. Після того, як закінчується контактна сіть, у нього є определений запас ходу за счет акумуляторних батарей. Тобто він, будемо говорити так, сходя з лінії, він опускає токоприйомники і може ще без цієї контактної сіті проїхати самостійно розстояння там, до 15 кілометрів. Думають поновити маршрут номер 13, який містично зник з мапи міста. Але саме ці 2 тролейбуси з'являться не скоро. Тендери ще не пройшли, і побідителя то об'являли, ну, некоторі вже відказуються, будуть вони, не будуть, поки інформації нету. А 13 тролейбусів нам Білкомунмаш готовить. Пасажири говорять, нові тролейбуси комфортні. Клас, швидко, безшумно і все остальное. Удобно дуже заїхати з коляскою і їде більш м'яко, є місце, куди поставити коляску. Але є інші бажання у городян. Раньше, вообще-то, мы сами делали раньше тролейбусы. Почему бы их не делать? У людей работа бы была. Ангеліна Морозова, Олександр Довгань. Деталі.